А шло відос? Поїхало. Так, народ у мене. Я крупняка запущу. Зараз давай, цього? Давай. Ну, я попливе. О! О, ти. Ну, це я щоб рибачити, що там буде можна було. Да. Що ви, пацани? Полягали. Тож, ми в прошлом году ще з класою запускали коробчуки такі, що там. О, це вже з полкіла. Попався? Іди, рад, вони трошки приболіли. Ну, час їхали. А ти що там вверх ногами? Де? Амур. Амур теж він нежний такий. Я поможу? Ні, мало. Посчитали, що у Синга їхати. Порішили сюди у Симоні, але що воно там, Бог не знає. Скільки кілометрів сюди в Симоні? Ну, бараші там і зразу в барашах туди направо там. Не засікали ми скільки, ну. Значить, ходять усі ці бзюльки. Підкидай далі і туди. Завтра прийдемо, побачимо. От берега, бо цапля, вона прийде зараз понад берегом, їх повезло. Вони не стоять, воно. Ну, сам году вирішили більше коробок кинути. Ну, пену пройшли, що плавають все нормально, то може підходять. Воно ще трохи є на тому, бачимо. Це не короб, це товстолок. Кидай далі його туди. Да, пойде там. А ці є, що Бог його знає. Ці є, що піздец їм буде. Ні, бачу, воно дергається. Ну менше вже стало, я тобі скажу. Просто воно їх подорозгнало туди до цього. Ні, подогнало під берег, воно менше. Бо тут біля. Що, бачиш, зараз його покармилось. Це зараз там... Помалу, бо берега, щоб слизькі, щоб не це є. Не обходять вони, бачите. Вон ті, що плавають, туди підходять, а ті, що доверху, може, піздець їм може. А, ти бачиш, як іде поверху? Лобатик. Яке у нас сьогодні число? 24 березня. І вже 100 очок запустили.